Цього року запропонувати кандидатуру вчителя на участь у конкурсі можуть усі охочі. Чотирикласниця Ксюша найкращим педагогом вважає свою класну керівницю. Тетяна Олександровна, вона дуже добра, на нас не кричить. З донькою згодна і мати Ганна. Жінка вважає, вчителька гідна позмагатися з іншими педагогами регіону. Порекомендовала, да, конечно. Коломенская Татьяна Александровна, очень хороший, сильный педагог, истинный педагог с призванием. Порекомендувати викладача можна через пост на сторінці групи конкурсу в Фейсбуці або на своїй з хештегом «Найкращі вчителі». Маріупольці вважають, переможцем може стати будь-який педагог. Головне, аби любив дітей. Сейчас, конечно, сейчас комп'ютери, конечно, должны быть молодежь более развиты. Ну, старые тоже, как говорится, ну, старые закалки. Должны быть внимательные учителя, следить за их поведением в первую очередь. Не знаю, что должны. Должны любить детей. Вдруге конкурс проводиться за підтримки групи «Мединвест». Для участі вчителі мають тільки заповнити анкету. Прийом заявок триватиме до середини серпня. І потім професійне журі обиратиме топ-50 і топ-10 кращих педагогів. Профессиональное жюри будет отбирать топ-10. И в состав этого профессионального жюри вошли очень серьезные представители профессии всеукраинского масштаба. Это победители конкурса Global Teacher Prize и других. Это активные люди, это инициативные люди, это те люди, которые в своей профессии добились серьезных результатов. Спочатку представники громадського журі оголосять топ-50, а потім десятку кращих. Серед подарунків – передплата на газету «Приазовський рабочий». Призерів визначить професійне журі. Переможців оголосять у вересні напередодні Дня вчителя. Найкращий педагог отримає призовий сертифікат на туристичну поїздку. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».